Пластика рухів, запальні чуттєві ритми, яскраві костюми, загадковий погляд. Східний танець – це краса жіночого тіла і душі. У Черкасах відбувся танцювальний фестиваль «Арабеск», класичний белі-денс «Трайбл» у виконанні черкаських красунь бачила Юлія Норовкова. Учасниця конкурсу Юлія не уявляє свого життя без танців. У минулому бальниця нині реалізовує себе у мистецтві східного танцю. Це, мабуть, такое состояние твое и раскрытие как девушки, как тренера непосредственно, не только как ты можешь танцевать, а и учить, непосредственно преподавать. Это очень хороший опыт как для меня, для тренера и как просто для танцора. Оцінювали конкурсанток за кількома критеріями – індивідуальність, техніка, грація, зовнішній вигляд. Виявили бажання позмагатися за перше місце майже сотні танцівниць – маленьких та дорослих. Суддя конкурсу Дар'я Данілкіна зізнається – всі дівчата достойні перемоги. У нас Україна дуже талантлива. І ви знаєте, дуже багато. Я кажу, що якщо, грубо говоря, 30 танцовщиць виступають, мені хочеться як мінімум 20 дати перше місце. Поэтому могу сказать, что Украина богата талантов, поэтому не одна участница, а гораздо больше. Незмінними організаторами конкурсу східного танцю є Марія Якименко та Інна Андрейко. Цього року конкурс відбувся з більшим розмахом, адже додану категорію сучасного танцю. Не всі мають можливість поїхати на соревнования в інші міста. Ми хочемо, щоб наші діти, взрослі, тобто наші ученики, хоча б виходили на сцену і пробували. Тому ми організовуємо так, щоб трохи більше розвивалася культура балетанцу у нас в Україні, в Черкасах особливо. Змагалися маленькі і дорослі красуні у категоріях фольклорний східний танець, класичний белі-денс та трайбл. Трайбл – это танец настоящей женщины, сильной женщины. Это танец, который показывает именно суть женщины. В этом танце можно показать всю свою историю, по сути. Историю любви, историю жизни. У каждого своя история. Трайбл – порівняно новий вид танцювального мистецтва для Черкас. Одним з перших, де його почали навчати, був колектив, у якому займається Валентина. Я не люблю конкурси, і ось цей елемент конкуренції, змагання, він у трайблі абсолютно відсутній, тому що це все одно, що оцінювати, чий внутрішній світ кращий за іншого. Окрім нагород, кожна учасниця отримала досвід виступу перед публікою, адже для когось цей конкурс був першим у житті. Юлія Норовкова, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.